з Днем медичного працівника. Вітаємо наших мужніх, сильних, кращих, що рятують всім життя. У спеку, холод, дощ і ненастя ведуть битву до кінця. В ніч летять на допомогу, в день тримають щит добра. Тепле слово і підтримку чути завжди і зблизька. Незлучено знань та світла в душах ваших. Хай щастить за здоров'я вправність вашу. Помолімося цю мить. Зі святом вас!